Міжвоєнне Рівне – найбільше місто у Волинському воєводстві, не було його адміністративним центром. Водночас воно успішно виконувало роль осередка торгівлі та ремесла у регіоні. Кожен 15-й житель Рівного займався ремеслом. Незважаючи на низький розвиток промисловості, Волинське воєводство займало 7-му позицію за кількістю дрібних майстрів і першу за виробництвом муки у Другій Речі Посполитій. На доважок тут проходили волинські торги, на які приїжджали бізнесмени і виробники зі всієї країни. Про достаток міста свідчить також той факт, що 60% його будівель – кам'яні. Деякі з них перейшли у спадок з часів Російської імперії, проте більшість містяни збудували у польський період. Польська держава давала відносно такі нормальними відсотками кредити, і плюс будівельний матеріал були дешеві. Наприклад, 1000 цеглин коштувало 30-40 злотих. Центнерно 100 кілограмів цементу – це 5 злотих. Для порівняння 5 злотих – це 5 кілограмів м'яса на той час. Злоти – це кілограм м'яса. Тобто, відповідно, відносно дешева сировина, вона давала десь там певною мірою такий поштовх для будівництва. Польський уряд не підтримує розвитку промисловості у Східних Кресах. Чиновники вважають прикордонні з СРСР землі тимчасовим володінням. Водночас активно використовують ресурси та сировину воєводства. Промисловість, яка була базувалася на переробці сільськогосподарської продукції. І як би то не було, Волинь, вона була перше місце по виробництву муки. Волинь, яка не була ніколи там сільськогосподарським, таким зерновим краєм, воно в Польщі було 14% всієї муки Польщі виготовлялося на Волині. Промислові підприємства, що працюють у Рівному або в інших містах поблизу, залишилися у спадок від Російської імперії. За невеликими винятками, це дрібні виробництва, що не впливали на економіку регіону. Тільки там в 35-му році в Дубно було побудовано м'ясопереробний, бекон-експорт, тобто одна із ціла мережа підприємств, і одна з них була побудована на Волині. До того, тобто, експлуатувалися фактично ті підприємства, які були побудовані в Російській імперії. Відповідно, нестачу тої промислової продукції забезпечувалося якраз місцевими ремісниками. У Рівному працювали ремісники 45 спеціальностей. Їхнє представництво було неоднорідним. Зокрема, кожен третій з них був кравець, на противагу лише 3 ювелірам на все місто. Діяльність ремісників у Польщі чітко регулювало промислове право від 16 грудня 1927 року. Відповідно до закону, ремесло визначалося як вид промисловості, який проводився нефабричним способом. А також в законі було означено, які спеціальності визначаються як ремісничі. До ремісничих спеціальностей були віднесені кухарі, кондитери, цукерники, малярі, штукатури. Надзвичайно велика кількість спеціальностей, які поширювалися, список яких розширювався впродовж цього міжвоєнного періоду. Зокрема, у 33-му році туди було додано брукарів, спеціалістів, які викладали бруківку, і в 36-му році туди було додано білошвейок, корсетниць, а також автомобільних майстрів і слюсарів. Польське промислове право нагадувало організацію середньовічних цехів. Щоб отримати дозвіл на свою діяльність, ремісники проходили непросту процедуру. Реміснича палата була місцевим органом, який був посередником між ремісником, ремісничими цехами і Міністерством промисловості і торгівлі Польщі. Реміснича палата мала право видавати ремісничу карту на ведення тієї чи іншої ремісничої діяльності. Для того, щоб отримати ремісничу карту, ремісник повинен був подати до повітового староства, зокрема Рівненського повітового староства для місцевих ремісників, подати необхідні документи. В першу чергу це мав бути громадянин Другої Речі Посполитої, це було обов'язковим фактором. Також він повинен був мати досвід роботи. Обов'язковий досвід роботи для підмайстра складав не менше 2 років, а для учнів – не менше 5 років.
Таким чином, лише після 7 років праці кандидат міг стати майстром. Оскільки це була затратна справа, вимагала як і фінансових, так і затрат, так і часу, тому що реміснича карта коштувала певні гроші, дуже багато ремісників займалися справою нелегально. Але з ними вели боротьбу як місцеві жителі, так і ремісничі цехи, яким було невигідно, щоб таким чином люди займалися ремісничою справою, не сплачуючи податки до державної казни. Найбільше у міжвоєнному Рівному було кравців. Вони ділилися на підспеціальності, існувала ієрархія. Кравці були чоловічі, кравці – жіночі виготовлення одягу. Що цікаво, що вони так само, навіть незважаючи на те, що всі були там кравцями, але в них так само була ієрархія. Тобто найпрестижніше було шити для інтелігенції, для військових, оскільки вони постійно поновлювали там мундири, потрібно було вдягатися. Тобто це були і кравці, які шили для на їхні замовлення, тобто вони були, вони мали найбільш такі дорогу, вони рахувалися там елітою кравецького. Інші, там друга категорія, вони шили одяг для всього іншого населення. І третє – це кравці, які, як правило, це учні, які там не довчилися, або якісь там мали, скажімо так, елементарні знання, і вони шили одяг, який збували в сільській місцевості. Інші спеціалісти, навпаки, потребували підтримки. Подекуди держава вирішувала їхні проблеми різними способами. Найбільше заробляли представники харчової промисловості, зокрема, пекарі. Подекуди їхні щомісячні прибутки вдвічі перевищували середні показники рівненських трудівників. А от у фотографів справи йшли гірше, тому їхню діяльність підтримувала держава. Скільки людина може робити фотографії? Незважаючи на те, що фотоапаратів не мали, але фотографії потрібні були. В польській державі, щоб якось підтримати фотографів, щорічно поновлювалися документи. Тобто, якщо там було посвідчення на роботу, кожного року її там вересні місяці потрібно було поновлювати, тобто, відповідно, кожного року мусив робити фотографію. І вже державні, вже на такому, здається, на такому елементарному рівні, але разом з тим фотографи не мали певний прибуток. Інші ремісники самотужки вирішують фінансові проблеми. Зокрема, годинникарі не лише ремонтують, але й продають годинники. Проте найбільшого успіху досягли професії, пов'язані із сільським господарством. Були і такі дрібненькі підприємства, які займались переробкою сільськогосподарської продукції, адже навколо було чимало сіл, і селяни українські поставляли сюди продукти на ті ж базари або ярмарки. Цей товар продуктовий скуповувався і йшов на переробку. Польська влада підтримувала розвиток промисловості на Заході та у центрі, а Східні Креси розглядала як сировинний придаток. Тому регіон стає успішним центром виробництва сільськогосподарської продукції. Найкраща ситуація була в тих ремісничих спеціальностях, які займалися продуктами харчування. Зокрема, різники, м'ясники, пекарі. Тут завжди була, крім того, що заробляли заробітну плату, плюс вони отримували ще утримання. Власники там давали там обов'язково там буханка хліба і ще там якийсь один з продуктів харчування, так само там при виготовленні ковбаси, так само вони там мали утримання. Високий прибуток приносили пекарні. Їхні власники отримували по 200-300 злотих щомісяця, у той час, коли середня зарплата чиновників складала 150 відповідно. Щоправда, польська держава, вона десь там в другій половині 20-х починає там контролювати той процес виробництва, особливо наголос робився на тій санітарній складовій. Тобто постійна комісія з магістрату, яка перевіряє там санітарні умови, в які виготовлявся хліб. Більше того, вони відмовляються від ручного виробництва. Тобто націлю, що хліб потрібно максимально механізувати, щоб найменше була можливість там людського фактору. Бо і оскільки там ці загрози інфекційних захворювань і так далі. Тобто намагалися взяти під контроль ту ситуацію. Прибутки ремісників залежали від кількості населення міста та купівельної спроможності містян.
Як свідчать статистичні звіти, Рівне випереджало Луцьк, що був центром воєводства, та багато інших сусідніх міст. Міжвоєнне Рівне найбільше прославили волинські торги. Щороку сюди зі всієї країни з'їжджалися виробники і торговці, а саму подію описували кореспонденти національних газет. На декілька днів волинські торги перетворювали місто на своєрідну біржу. Тут виробники представляли новинки, покупці заключали контракти. Водночас бюджет Рівного отримував чималі прибутки разом з підприємцями, що обслуговували гостей. Знаю, там цілі там потяги організовувалися екскурсійні на час проведення волинських торгів, там, наприклад, з Познання потяг, який організовано приїхав. Ну, відповідно, рахували, що 100 тисяч людей, які відвідували, там, я не пам'ятаю, в якому році, 38-му, 100 тисяч відвідало волинські торги. Якщо кожен залишив по 2 злотих, тобто в місті залишилося 200 тисяч злотих. Тобто для міста це були колосальні гроші. Волинські торги звертали увагу всієї країни до міста і регіону. Така імпреза, яка забезпечила цікавість до регіону, бо про волинські торги писалися на всіх там шпальтах газет. Намагалися тут таку пропіарити лише. У нас короткометражний фільм був знятий, який демонструвався перед кіносеансами. Тобто додаткова якась там увага, і вона десь давала певний капітал в регіон. Поляки не підтримували розвитку промисловості у Східних Кресах. Незважаючи на це, Рівне було успішним центром торгівлі та ремесла.